Більше сотні українців досі не можуть повернутися з Китаю. Рейси, скасовані на початку карантину, так і не відновили. Тож люди звернулися по допомогу до посольства і там пообіцяли організувати чартер, але дату вильоту декілька разів переносили. І ось начебто мали летіти сьогодні, але рейс скасували. У компанії МАУ пояснили, невигідно летіти, бо заповненість була лише 60%. Але це й не дивно. Багато хто з людей просто не зміг купити квиток, бо МАУ поставили захмарну ціну – $1300. Це при тому, що зазвичай політ в один кінець коштував $400. Нині виліт перенесли на 15 жовтня. Українці обурені, не знають, що робити. У них завершуються візи, немає роботи та житла. Репортаж Христини Величанської. Наталія ледь стримує сльози під час нашої розмови скайпом. Дівчина в Китаї працювала 3 роки, але через пандемію втратила роботу. І ось уже декілька місяців намагається повернутися до України. Средства ті, які я сама скопила, тому що не глупа, на них живу, нігде зараз не працюю. Єдине, що я рисую на заказ і живу своїх друзів у китайців. Через пандемію коронавірусу пряме авіасполучення між Україною та КНР так і не відновили. З початку року до Піднебесної назад здійснили лише декілька евакуаційних рейсів. Сьогодні також мав вилетіти спецлітак до Києва. Його організували за підтримки українських дипломатів. Борт авіакомпанії МАУ мав забрати сотню пасажирів. За тиждень до вильоту відкрили продаж квитків, щоправда, за захмарними цінами. Квитки стоїли $1300. Три рази дорожче, ніж взагалі коштує квиток на прямий рейс. Люди почали купувати квитки, а потім, ось коли 2 дні тому, вони сказали, що недостатня кількість купила квитків, і тому вони переносять рейс на місяць. В авіакомпанії МАУ пояснюють, літак був заповнений лише на 60%, тож рейс їм був невигідний. Авіакомпанія не може виконувати рейс, якщо не досягається оптимальний рівень завантаження, що покриває витрати на виконання рейсів туди і назад. З урахуванням того, що МАУ не дотується державою для виконання подібних рейсів, авіакомпанії доводиться виходити виключно з ринкових інструментів для організації даних рейсів. Рейс перенесли на 15 жовтня. Це дуже обурило людей. Лише до нашої редакції надійшло з 10 листів про допомогу. Та кажуть, загалом чекають на евакуацію з Китаю зо 2 сотні українців. У когось завершилися візи, контракти з роботодавцями та навчання. Хтось розірвав договір про оренду і опинився на вулиці. За що жити ще місяць, більшість не уявляє. У Китаї застрягли і декілька сімей із дітьми, які там лікувалися. Я, моя вагітна дружина та дитина з важким захворюванням опорно-рухового апарату, заради якої ми приїхали в Китай на лікування, знаходимося вже тут 7 місяців. Кошти скінчилися і вже нема чим і за клініку розраховувати, за проживання. І останні кошти витратили на квиток і на погашення боргів. Від нас вже взагалі нічого не залежить, ми вже всі ресурси зчерпали. Люди нарікають, що українське посольство в Китаї фактично залишило їх наодинці з проблемами. Натомість у Міністерстві закордонних справ на запит фактів обмежились письмовою відповіддю. Кажуть, консультують пасажирів і нині звернулися до МАУ з проханням організувати рейс раніше 15 жовтня. Але більше вдіяти нічого не можуть. Хочу додому, країна! Христина Величанська, «Факти», ICTV.